У Мукачеві відбулася презентація нової поетичної збірки закарпатської авторки Оксани Горіної. На заході зібралося чимало шанувальників творчості поетеси, а модератором зустрічі виступив поет Василь Кузен, який і раніше співпрацював з авторкою збірки. Взагалі, хочу сказати таке, що у житті Оксанки, оскільки вона унікальна така, то в неї усе планово відбувається. Вона написала книжку, видала, потім народила дитину, потім написала другу книжку, потім, далі не буду казати, але ви здогадаєтеся, що то потім має бути. Оксана Горіна дебютувала у літературі ще у 2013-му з книгою «Під прозорими шатрами долі». Однак, за її словами, нова збірка під назвою «Пробудження» абсолютно відрізняється від попередньої. Назва книги символізує стан авторки, адже кожен вірш був написаний вже після одруження та народження дитини поетесою. Сотні відображень, ні кордонів там, ані межі, та чимало є того, що вразить. Зазирни, не бійся, це ж твоє подароване життям люстерце. В ньому безліч різних тебе є, та незмінне, мабуть, тільки серце. Привітати авторку з виходом нової збірки прийшли колеги по перу, друзі та численні шанувальники поетичного слова. Знаєте, я дякую, по-перше, за запрошення. Оксанко, Оксана Васильовича, приємно бути однозначно серед колі твоїх друзів, тих, хто, можливо, доклав десь руку для того, щоб ця книжка знайшла або вийшла в світ, знайшла свого читача. Сьогодні ми говоримо про пробудження. І маємо насправді чудову тему, і десь інтуїтивно наша поетеса, наша авторка відчула, що саме так, саме це пробудження, яке народилося у ній, народилося в її душі, народило її творчу, воно зараз є центром уваги, і воно є тим, що її буде рухати далі. На досягнутому Оксана Горіна зупинятися не збирається. І за її словами, завдяки натхненню, яке ні на мить її не покидає, уже працює над новими віршами. Тож найближчим часом світ побачить нова збірка поезій авторки.